Прямой эфир, телеканал 112 «Украина». Вот у нашего здания, вот откуда выходит в прямой эфир эта программа, «Пикет» — это общественная организация «Союз граждан Криворожья», это организаторы Криворожского Майдана. Надо дать людям слово, потому что холодно, и, может, они все же пойдут к теплу. Вот лидер этого пикета. Да, пожалуйста, представьтесь и скажите, что вы нам хотите сказать. Извините за тавтологию. Добрый вечер. Хотелось бы сразу быть честным. Не только один из организаторов Криворожского Майдана, нас достаточно большое количество протестующих в городе. Люди сегодня приехали для того, чтобы все-таки донести до Украины, до всех жителей Украины проблемы Кривбаса. Они, в принципе, такие же самые, как во многих городах нашей Украины, а именно тот беспредел, тот коррупционный беспредел и злодейство преступное местных властей, которые остались при власти, ставленников Януковича, которые, несмотря на те изменения, которые произошли в стране, все-таки не останавливаются ни перед чем и продолжают убивать, уничтожать свой же народ. Конкретно можно сказать по городу Кривому Рогу. Как все уже знают, с ноября месяца люди в лютый мороз, оставив свои семьи, стоят на Криворожском Майдане, требуя справедливости, требуя обратить на себя внимание, в первую очередь центральных властей, требуя расследовать те преступные действия, те факты, подтвержденные судами, которые годами накапливались и которые продолжают имеют место быть у нас в городе Кривом Роге. Это касается в первую очередь семьи Вилкулов, товарища Ахметова, который, и давайте сразу примем за основу тот факт того, что Кривой Рог на сегодняшний день есть финансовым и политическим оплотом сегодняшнего оппозиционного блока. И как мы все знаем, что Кривой Рог индустриально очень мощный город, практически все крупные предприятия, которые фактически более 10% дают формирование общего государственного бюджета, находятся в городе Кривом Роге, используя адский труд наших криворожан. И как мы на конкретных примерах, сейчас мы о них скажем, этот адский труд полностью направлен на обогащение семьи Вилкулов, товарища Ахметова. Как журналистами многократно было доказано, что эти средства, заработанные у нас в городе Кривом Роге, тяжелейшим трудом идут на финансирование сепаратистских настроений на Востоке. Вот сейчас нам задали формат нашего выступления в практически там 2, максимум 3 минуты. Я извиняюсь, но город Кривой Рог, эти люди, которые в лютый мороз с ноября месяца стоят и протестуют, требуя справедливости, достойны гораздо большего. Нас максимально с дня нашего протеста обвиняют в том, что мы сепаратисты, что мы радикалы, что мы наркоманы. Это идет с уст товарища, опять же, Вилкула через центральные каналы, Рабиновича. Пожалуйста, есть возможность посмотреть на этих радикалов, на тех людей, которых обзывают сепаратистами и наркоманами. Вот мы приехали для того, чтобы действительно достучаться до центральных властей, чтобы обратиться, взывая о помощи. Кривой Рог просто стоит на коленях от того беспредела, который годами идет у нас и который обеспечивает. Как вас зовут? Извините, пожалуйста. Штефан Владислав. Ну, Владислав. Вот смотрите, вы ведь приехали внезапно, мы не знали. Если мы бы знали заранее, мы бы пригласили, может быть, того же Вилкула, мы бы пригласили людей, которые могли бы вам прямо ответить. Да. Да, им... Что люди говорят за вами? Это не мое мнение, послушайте людей. Когда мы вот сейчас вот смотрели передачу, и когда мы слышим от людей, которые в студии, о том, что давайте дождемся выборов, о чем вы говорите? Какие выборы? Этой власти подчинен, на местах подчинен весь административный ресурс. Они его максимально используют на выборах. Эта власть воспроизведет сама себя. Давайте скажем, ответим себе на откровенный вопрос. Мы готовы еще себе ярмо повесить на шею на следующие 5 лет? Да или нет? Или мы действительно
действительно будем добиваться справедливости, своих прав, чтобы выборы действительно были честными. Или оставим все как есть. Кривой Рог не оставит все как есть. Мы будем идти до конца. Нам пути назад нету. За нами наши семьи, наши дети. Наш протест начался, и он будет продолжаться до победного конца. Каждое слово в обвинение Вилкула, Махметовым, Рабиновичем, которые обвиняют нас, не пойми в чем, мы полностью готовы ответить за каждое слово, подтвердить решениями судов, на которые мы опираемся. Полностью мы отвечаем за каждое свое слово. А тот информационный вакуум, который у нас на протяжении всех этих лет в Кривом Роге был, и сейчас мы видим, что используются центральные каналы, только подконтрольные оппозиционному блоку. Тот же Интер, когда нас называют радикалами, наркоманами и тому подобное, максимально хотят потушить протестное настроение в городе Кривом Роге. Они такие же, как и везде. Проблема у всех одна. Януковичи остались при власти на местах. Если мы готовы смириться с этой мыслью, если мы готовы жить дальше, мы не просто приехали с протестом в Киев. Когда оппозиционный блок поддержал нынешнего генерального прокурора при условии того, что разберитесь с протестующими в Кривом Роге, и прокурор сказал, разберемся, мы сегодня приехали к генеральному прокурору. После того, как мы час простояли, требуя, чтобы кто-то к нам вышел, и к нам никто не вышел, только после того, как люди решительно уже начали заходить сами к прокурору, только тогда к нам снизошел один из замов, и только тогда он согласился нас слышать. Вот мы приехали к генеральному прокурору сегодня, мы готовы ответить на все его вопросы. Единственное, у нас тоже огромное количество вопросов. Есть материалы коррупционные, преступной деятельности нашей местной власти, за которыми стоит семья Вилкулов. Есть решение судов, дайте им правовую оценку. Ситуацию на местах можно элементарно в считанные дни решить. Была бы на это только политическая воля центральных властей. Почему не видят этих проблем или не хотят просто видеть? Вопрос остается открытым. Спасибо. Спасибо. Владислав, я... Вот у нас в студии три члена комитета по борьбе с коррупцией. Вот они все вас слышали, и все остальные люди вас слышали, да, и вся страна вас услышала, и вся Украина вам аплодировала. А дальше вот у меня вопрос Николаю. А вот понимаете, что это спонтанный пикет, который пришел в студию к нам, чтобы высказать свое мнение. Мы должны дать слово людям. За что нас держать в эфире? За это лучше закрыть. Ну, я бы закрыл. Савик, да. Ну, ви ж маєте розуміти, що ну, ви будь-якій владі не подобались. Ви Януковичу не подобались, до того не подобались Ющенка, до того не зараз не подобаєтеся Порошенка. Ну, це нормально. Це ваша робота не подобатися. Така ситуація в кожному місті України, крім, можливо, Західної України. Отака ситуація. Ні, така сама. Така сама ситуація. Ні, така ти. Сама. Всюди ті ж самі, то ж саме. Особливо прокуратура на місцях там. Особливо прокуратура. Суди взагалі не можна нічого проговорити. Голови адміністрації не призначено в половину країни. Виконувачі обов'язки всі, губернаторів нема. Вони люблять поміняти місцями. І всі від Януковича далі рулять. Савік, я хотів би додати, оце є і проблема того, чому якісь сепаратистські настрої почались на Сході. Тому що цим краєм ніхто ніколи не знімався. Плювали на нього і плюють далі. Їм потрібні нормальні міліціонери, нормальні прокурори. Їм потрібен силовий блок, до якого вони звернуться і їх захистять. Оці люди реально зараз кричать про допомогу. І цю допомогу центральна влада потрібно, щоб почула. А знаєте, як в нас відбуваються кадрові призначення? А дуже просто. З цього місця переставили сюди, а з цього туди. Все. У Львівській області, в Дніпропетровській області прокурору на голову смітник ставили за те, що він робив свавілля. Призначили в Львівській області. Ну це плювок. Скажіть, нас нема молодих юристів. Ми прийняли закон, щоб очищувати прокуратуру, щоб простий юрист за поданням генерального прокурора міг стати і виконувати обов'язки. А Савік, найбільша проблема в тому, що люди вийшли на Майдан, в те, що коли приймали люстрацію, і всі на ній піарились, дошки, люстрація, люстрація. В люстрації треба було додати один єдиний пункт – люструвати виборчі посади.
зробити жорстку критерію виборчих посад. І не буде на місцевих радах ніякої нечисті. І не буде нечисті в Верховній Раді України. Оце треба було зараз зробити. А зараз поняття люстрації зневелювали. А після останніх подій, коли Верховна Рада ще дала можливість Порошенкові, хочу люструю, хочу не люструю, в країні нема люстрації. Люди, і не годуйте себе ілюзіями. Її нема. А це на совісті тих, хто прийшов керувати цією країною. І не треба боятись цього робити. Тому що, закінчую вже, тому що до цього моменту нам ще мали що розказувати. Попередники, не вистачає цього, не вистачає того, не вистачає, не знаю, чорта лисого в цій країні. В кінцевому результаті мають цього. Президент, прем'єр, судді, прокурори. Що хочете ви маєте? Підтримку людську ви маєте. І нічого не міняється. От на наступних виборах я хочу послухати політичних лідерів, що вони нам знову розкажуть. А вони вже нам нічого не розкажуть. І до того часу, український народе, ти маєш бути готовий і довіритись молодим політикам. Таня. Ви знаєте, тоді на Майдані було все дуже просто. Було зрозуміло, де біле, де чорно. Було чітко зрозуміло, проти чого ти борешся і що ти за це можеш віддати. Зараз насправді дуже важко. Я хочу три ілюстрації навести, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Якщо можете, дайте мені відповідь на питання. Знаєте, коли я їжджу по зоні АТО, я в основному їжджу по передньому краю. І я там зустрічаю дуже багатьох людей, з якими я була на Майдані. Буквально я приїжджаю, мене пізнають і говорять: Таня, а ми з тобою там захоплювали Київраду, або там палили офіс партії регіонів, або там ще щось. Я так рада от бачити цих людей, тому що тоді це все було якось, знаєте, так хаотично. Ну, вони просто мене впізнають, і я з ними наче от зразу знайомлюся. І бувають інші випадки, коли люди мені підходять, бійці, і говорять: а ми були на Майдані, але ми стояли з іншої тоді сторони. От і ми тебе пам'ятаємо, ми були на Грушевського, але ми стояли серед ВВшників. Ми були знову такі, у мене був дуже великий перелік таких історій, коли люди до мене підходили і казали, що ми тебе згадуємо, ми тебе пам'ятаємо, але ми стояли з іншої сторони. Особливо показовий був одна така розмова. Я скажу, я з цією людиною поконфліктувала. І коли це було на блокпосту на самому передку. І коли я від'їхала, я так, в таких серцях. Це тому, що він стояв з іншої сторони на Майдані. От тому, що в нас не вийшло знайти спільну думку. Ви знаєте, на наступний день він загинув. Його розстріляли з АГСу. Він зараз приєднався до тої небесної сотні на Майдані. Хоча тоді вони стояли по різні сторони. Ви знаєте, він такий не один. І от мені скажіть тут, відповідь дайте на питання, де тут біле, де тут чорне. На Майдані було зрозуміло, хто там білий, хто там чорний. А зараз, коли вони вже разом там. І він віддав за Україну набагато більше, ніж я, ніж всі тут присутні. Тому що він загинув за неї. Це перша історія. Друга історія. Є такий народний депутат Геннадій Бобов. Після Майдану він замовив, за його замовленням жорстоко закатували, вбили активіста Корсунського, активіста Майдану Корсунського. Про це знає весь Корсунь. Про це знають там, в тому окрузі, де він вибирався, всі. Можна звинувачувати слідство, яке до сих пір не довело справу до кінця. Але дайте мені відповідь, чого його вибрали люди? Це не Харківська область, не Донецька область, не Одеська область, це Черкаси. Це козацький край, це центр України. Чому люди вибрали катівника в депутати? Дайте мені відповідь, де тут біле, де тут чорне. І нарешті третє. Я мушу це сказати. Ви знаєте, хто такий Янукович, було зрозуміло задовго до Майдану. Було зрозуміло, що він нас веде під окупацію Путіна. Було зрозуміло, що він маньяк, бо він розважався вбивством тварин в своєму Сухолуччі. Була ціла армія людей,
Він був замовником, була ціла армія організаторів його злочину. А були тисячі, тисячі тих, хто підносив патрони. І я мушу сказати, пан Савік, що патрони підносили і ви. Я сиджу тут. Скажіть, яким образом? Маніпуляції, які відбувалися на ваших ефірах впродовж всіх 3 років. Ви ж знаєте, про що я говорю? Ні, я не знаю, ви мені об'ясніть. От в чому була маніпуляція? Ви мені об'ясніть. В кожному ефірі що, ну, була маніпуляція. В чому вона? В чому? От здесь большинство людей участвовали в многих ефірах. От в чому була маніпуляція? Скажіть. Ви знаєте, я не буду зараз говорити про якихось речах, де в мене нема доказів. Я знаю доказ. Ні, по собі. Я щас... да, по вам, коли в 2012 році я була відключена технічно. На вашому ефірі. Тобто ви вважаєте, що я включаю, виключаю ефір? Ні, я нічого, я ні. Ви мене спитали докази, я знаю один цей доказ. Але я цілком свідомо знаю, що ви підносили патрони. Откуда? Які патрони? Тобто я не буквально, я вас прекрасно розумію. Хай, розумієте, вирок тут виносять глядачі, слухачі, я не хочу. Насправді, де біле, де чорне, я не повинна була сюди приходити. Ні сьогодні, ні на попередні 2 ефіри, на яких я була. Це я зробила, що я сюди прийшла. Тому це мене треба судити. Я не думаю, що коли-либо ми маніпулювали. Я не думаю, що коли-либо ми приглашали людей для того, щоб вони щось сказали. Іменно. Ніколи ми не готовили зрителей. Ми завжди делали программу, которая в прямом эфире показывает, как относится Украина к тому или иному событию. Как она относится к вашим словам, вы видите немедленно. Сила этой программы и страх власти перед этой программой – это потому, что в реальном времени, в прямом эфире перед всей страной политик или вы, или я, или общественный деятель любой, видят, как к нему относится страна. Вот сила этой программы. Сюда может прийти Янукович, сюда может прийти когда Петр Алексеевич Панах, Кеддафи, но уже не может. Не, когда Януковича ждем? Не, но он уже сюда не придет, я думаю. Да? Я скажу, что да, Шустер, на самом деле, это завскладом. Сюда приходят люди, разбирают патроны по карманам и расстреливают их туда, куда считают нужным. Поэтому я бы Шустера, которого знаю с 2002 года, не обвинял в подношении патронов. Да, пожалуйста. Мне лично не нужны слова защиты. Лично мне не нужны. Потому что мне... Без жартів таких. У меня есть моя личная совесть. Я знаю, где правда, где неправда. Я думаю, что скоро будет невдовзі все дуже добре. Шустера закриют. В Украине будет 1/5 канал. І це буде свобода слова. Знаєте, на 5-й канал мене більше не запрошують. Не запрошують, знаєте, після чого? Я в ефірі 5-го канала сказав, що вважаю, що фабрика Порошенка в Липецьку – це загроза національної безпеки. Тому що вона не дає президенту України приймати рішення стратегічного протистояння з Росією. Зараз. Мене після того не запрошують. Я мав приклади іншого протистояння. Я в ефірі 112 каналу посварився з журналісткою, я дуже рідко сварю з журналісткою, журналістами, коли вона під час Майдану фактично захищала, маніпулятивно захищала побиття. Вона зробила нарізку з інших країн побиття поліцаями якихось мітингувальників. Я кажу, це ж з Лос-Анджелеса. Чому ж ви не кажете, що після того було розігнано керівництво поліції, після того, як була прилюднена ця інформація? Чому ж ви даєте тільки нарізку? Я з нею посварився. Але попри те, мене не припиняють запрошувати на 112 канал, що я з нею посварився в прямому ефірі. Я там посварився, коли вони пускали стрічку ополченця. Я кажу, це не ополченці, а терористи. І це моя позиція. А позиція медіа – висвітлювати різні точки зору. Якщо у нас буде одна точка зору, то це шлях до диктатури. Спочатку до медіа-диктатури, а потім до диктатури справжньої. І ми проти цього боролися на Майдані, для того, щоб були різні точки зору. Я особисто виступив кілька місяців тому за заборону російського інформаційного продукту, без винятків, всього, не лише мілітарного.
Бо Росія для нас агресор. Вона напала. І ми повинні жорстко діяти щодо агресора. Без жодних виключень. Але всередині країни ми маємо дослуховуватись один до одного. Якщо влада занепокоїться і буде боятися точок зору різних між нами, та? То ще раз кажу, це шлях до диктатури, це шлях до Росії. Росії всередині України, Росії світоглядної. Який там Путін влаштував цю диктатуру? Ми, українці, інші. Саме тому, що ми більше демократичні, в цьому наша перевага. І втрачати цю перевагу – це не гідно нас. Не для цього люди вмирали на Майдані, зрештою. Я хотів додати стосовно телеканалів, щоб ми розуміли. Зараз дійсно таке відчуття, що нас хочуть під якийсь купол помістити і показувати один синій екранчик, з якого ми маємо всі черпати інформацію. Я теж згадую ті часи після Майдану, коли я на п'ятому каналі систематично мене запрошували, питали з моєї думки. Після виборів я ні разу там не був. При тому всьому, що дав один єдиний коментар, який обрізали так, як треба, і вирвали з контексту не те, що я думав. Чи це свобода слова? Я думаю, ні. Але я хочу сказати до всіх журналістів, які є по Україні. Ви робите титанічну працю, але ви не забувайте, що крім кар'єри, ще є честь і гідність. І це завжди треба пам'ятати. Завжди. Який би ти не був. І ви знаєте, я, звичайно, ніколи в житті не буду не тиснути руку тим журналістам, які заради країни ставлять на загрозу національні інтереси наші. От і все. І це ми маємо усвідомлювати. В першу чергу має бути інтерес держави, а вже потім якісь особисті плани. І це має бути законом одним єдиним для нас, дітей, внуків і так далі. Крапка. Ну, это, знаете, мы же живем в такой стране и в такой ситуации, что мне завтра скажут, что этот пикет организовал я. Да, что, ну, это ж понятно. Сами, да? Знаете, ну... сказали дуже елементарну істину. В теперішній ситуації швидкістю передачі даних, ви знаєте, якщо б навіть зараз в другий раз воскрес Ісус Христос, то йому би сказали, як ти це зробив? Напевне, Коломойський або Льовочкін за тобою стоїть. Так воно є. Тому що ведеться страшенна інформаційна війна. І ви знаєте, що я побачив? В звичайних соціальних мережах остання платформа, де ти можеш висловити свою думку, і хтось звідти почерпне інформацію. Коли, знаєте, є такі тролі, їх всі називали. В один період часу величезна кількість були російських тролів, які шантажували. Ви не повірите, в Україні утворилося знову ж якесь агентство, яке зараз є українські тролі. І повірте, вони так правильно пишуть коментарі і на нашу свідомість впливає, що я, чесно кажучи, шокований. Давай говорити чесно, перші тролі – це були боти, і їх в нашій країні називали Юлі-боти. Тому що Юлія Володимирівна перша використовувалася ситуацією, і що би не творилось в інтернеті, він тоді ще не був так мощно, не стояв на ногах, набіжали Юлі-боти, це був такий віддільний, як це вас називається? Ну, давайте починати говорити словами, які зрозумі людям. Я сам їх учу, я ж аналоговий чек. Ні, взагалі-то люди отам стоять, їм потрібна допомога. Давайте да, обговоримо. Юрій Бутуса, потім Андрій. Да, я хотів би сказати насчет, знаєте, от я Тані хотів би сказати. Тань, знаєш, я тебе можу сказати, як чоловік, якого ніколи не приглашали при Януковичі на шоу Шустера. Вернее, один раз пригласили, но слово мне так и не дали. Но один раз запросили и забанили. Я тебе хочу сказать. Знаешь, это было сознательно. Общество меняется. Да? Общество меняется. И есть какие-то такие точки, вот когда катарсис наступает, вот такие рубежи, когда человек проверяется, на какой он стороне. Он на стороне правды или нет. Вот я как человек, который не ходил при Януковиче на шоу Шустера, не приглашался, я тебе могу сказать, что, знаешь, вот я... уважаю Савика за то, что в тот момент, когда был действительно перелом в феврале, действительно он и его программа, они заняли сторону правды. И можно по-разному спрашивать, кто как себя вел и какие есть вопросы. Они есть ко многим людям, да? Ну, к таким чистым людям, как ты, конечно, таких вопросов быть не может. Но люди все разные, и большинство людей, они по-разному себя ведут. И я тебе хочу сказать, я много раз отклонял, вот я уважаю Савика за то, что он сделал в феврале, действительно, и я много раз после этого меня приглашали, когда он был на Первом национальном, вот в течение 2014 года, и я много раз отказывался. Мне не потому, что какая-то была позиция, мне просто не было времени, и не было чем заниматься и так. Но сегодня у меня тоже, меня приглашало там несколько компаний, друзей,
Я сегодня специально приехал вот на шоу Шустера, потому что я считаю, что это вообще действительно очень неприятная и очень, с моей стороны, вызывающая тенденция, когда действительно, кроме как на канал 112, одно из популярных шоу не приглашается. Я могу судить по социальным сетям, когда вот вроде бы совсем не рейтинговая была трансляция прошлой программы, но большая часть людей, моих френдов, во всяком случае, смотрит. А как почему не рейтинговая? Ну, менее рейтинговая, чем первая кнопка. Ну, 4 миллиона, это, ну, в общем-то, достаточно. Я думаю, что поэтому это... Я хочу сказать, да, что действительно, все меняется. Вот я новостям канала 112 принципиально со времени Майдана, потому что этот канал принадлежит Захарченко, я не даю никаких комментариев до сих пор. А он точно принадлежит Захарченко? Ну, на тот момент у меня была точная информация, да? И они манипулировали информацией. Это же не так сложно. Они манипулировали информацией, манипулируют ей до сих пор иногда. Я не даю им комментариев их новостям. Но я не могу не уважать тот поступок, что единственный сейчас канал, который разрешает вести, транслирует шоу Шустера, это КАЦ 112. Мне кажется, это дикостью. Я не думаю, что это какая-то сейчас системная политика. Я скажу честно, я в эфире Пятого канала, меня приглашают, хотя я неоднократно там, комментируя военные события, говорил, что этот бардак на фронте и в армии, который, это личная ответственность главнокомандующего Петра Порошенко. Меня приглашают, правда. Вот. Поэтому я не думаю, что это система, которая вот кто-то сидит, да, есть порохоботы сейчас, огромное количество появилось. Резко, которые говорят, что все отлично, главнокомандующего нельзя критиковать во время войны никогда ни за что, он святой человек вообще. Да? То есть это есть, есть угрожающие тенденции. Я не думаю, что они системные. Я думаю, что все-таки общественное мнение, оно существует. Да, и, кстати, добровольцев сейчас, тоже вот добровольческие отряды, сейчас тоже модная тенденция, тоже критиковать, что все плохо, они не профессионалы, нельзя их слушать. Вот, то есть идет постоянная в обществе борьба. Борьба различных общностей, различных мнений. И не все так стабильно, и не все однозначно. Ты же сама сказала, про что есть люди черные. Да, масса таких случаев. Я общался, один из первых героев, вот, подполковник, скажем, Беркута, который уничтожил танк террористов и остановил этот прорыв с 5-го блокпоста под Славянском, который лично уничтожил танк и БМП сам. Потому что, к сожалению, большинство солдат попряталось. Да? Он противник Майдана. Он герой реально войны. Он говорит, я против. Я патриот Украины. Я против событий на Майдане. Я категорически, мне не нравится, что там убивали моих товарищей. Вот. Но пришло время, и он выполнил свой долг. Я не могу сказать, что он не патриот Украины. Он сделал то, что мало кто способен сделать. Потому что у него был боевой опыт. Он прошел многие конфликты. Он выполнил свой долг. Все меняется. Точка оценки меняется. То, что ты говоришь, на самом деле, это тоже как раз это иллюстрация. Поэтому есть в обществе такие события, где человек проверяется, он настоящий или не настоящий. И мы можем меняться под воздействием обстоятельств по-разному, но иногда приходит такой момент, когда ты можешь сказать, на чьей это человек в стороне. Поэтому я просто хотел сказать об этом, что давай радикальные оценки каким-то событиям, нужно понимать, а в какой системе координат ты эти оценки делаешь. Так, Владислав, я хочу к общественной организации «Союз граждан Криворожья». Ну, вы сказали, мы вас услышали, может быть, ну, можно уже и не стоять на холоде? Да нет, да, меня слышно? Вас, конечно, слышно. Опять же таки, возвращаясь к проблеме, которую мы поднимаем, мы все-таки хотим достучаться и чтобы нас услышали. Проблема Кривого Рога – это не только проблема криворожцев, это проблема всей Украины. Когда сейчас мы слышим, о чем говорят в студии, давайте называть вещи своими именами. В стране идет война. Если это кому-то выгодно из центральных властей затягивание конфликта, называйте вещи своими именами. Мы говорим конкретно миллиарды гривен, которые зарабатываются в Кривом Роге у нас адским трудом. При помощи наших местных властей, которые полностью контролируют семья Вилкулов и Ахметовых, сделано все, чтобы эти деньги были положены в карман товарищу Ахметову. Есть решение судов, подтверждающее нашу правоту. Много раз доказано, что товарищ Ахметов финансирует сепаратистские настроения на Востоке. Победим в Кривбасе, победим и положим начало конца войны. Давайте признаем этот очевидный факт.
Кривбас — это финансовая и политическая платформа оппозиционного блока, которым выгодна дестабилизация. Чем больше, тем, чем хуже, тем лучше для них. Пример явный, Кривой Рог явный этому пример. Делается все, чтобы люди, стоящие на коленях, упали полностью. И вся ответственность за этот весь беспредел с центральных каналов и с местных, которые монополизированы. У нас вообще информационный коллапс в городе. Полностью вся ответственность перелаживается на центральные власти. Они обвиняются во всех тех злодействах, в которых виновата наша местная власть, а конкретно семья Вилкула. Давайте признаем этот очевидный факт. Проблемы в других городах очень похожи, как в Кривом Роге. Кривой Рог, еще раз повторяюсь, это финансовая платформа оппозиционного блока и политическая. Если мы опять же говорим за выборы, эта власть воспроизведет сама себя. Мы требуем от Генеральной прокуратуры, от президента, чтобы была проявлена политическая воля. Мы предоставили все материалы коррупционных действий наших местных властей. Пожалуйста, занимайтесь, давайте правовую оценку, и этот вопрос можно решить в считанные дни отстранением от занимаемых должностей, выравниванием этой ситуации. Спасибо, Владислав, мы вас поняли. У нас создается такое мнение, что на местах центральной власти дали ставленникам Януковича полный карт-бланш. Делайте что-то. Мы не затыкаем, вы уже сказали свое, мы все поняли. Но Владислав, в принципе, сразу пошли по адресу в Генеральную прокуратуру. Ну, зрозуміло, що вони там нікому не потрібні. З Вілкулом, Ахметом, всіми іншими. Ну, там інше завдання зараз. Зараз завдання посадити сепаратистів. Правильно? Ну, саме головне завдання – посадити сепаратистів. Ті, хто закликав або закликає, принаймні, юридичної перспективи немає. Але все одно будуть цим займатися, показувати таку мильну оперу. От ми того затримали, того затримали, того затримали. Нічого не докажуть. Через там рік-два відпустять. Скажуть, що він вибачиться, скажуть, без попутав, не те, що сказав, я не рейтинговий політик, я нічого не міг своїми заявами зробити, а взагалі ці заяви були в парламенті, всі інше. Але до чого я говорю? От Таня абсолютно права. От на цих виборах в мене в окрузі, наприклад, перемогла людина, яка возила тітушок на Майдан. Він по 200 гривень роздавав людям на виборах. Вранці люди ховали героїв за то, кричали «Слава Україні! Героям слава!». А ввечері їздили такі буси по селам і віддавали по 200 гривень. А потім, коли ми подивилися результати, ми так «Опа! А що це таке?». Зараз він в БП, депутат, блоки Петра Порошенка. Ну, він вступив свідомо, його ніхто не примушував. То я вам хочу сказати, битва за місцеві вибори. Мені шкода, що ми зараз про це говоримо. Зараз, мені здається, не той день, щоб говорити про вас, а як, вибачте, кому ви патрони піднесили чи не підносили, або говорити про ці речі. Не той час ви вибрали, зараз, на жаль, мені здається. Але децентралізація, місцеві вибори – це буде питанням. Якщо буде мир, бо я думаю, що ніяких виборів не буде, а буде все ж таки військовий стан, і у нас буде продовжена боротьба за незалежність, за те, що у нас збережеться країна. Але все ж таки, якщо Бог дасть, і ми вистоїмо, і з'явиться якийсь мир, і будуть вибори, це буде ключове питання існування завоювань демократії за те, що загинули немесні сотні, про яких ми сьогодні говорили. Андрій Ларіонов, Дмитрій Добродомов, вам потім к мікрофону, але зараз ми Андрію Ларіонову даємо. Я напомню, що Андрій Ларіонов – член російського комітету солідарності з Майданом. Вот я не знаю, в каких еще передачах и на каких каналах украинского телевидения можно увидеть и услышать то, что вот мы сейчас видели включение от коллег из Кривого Рога, из других мест. Но вот что можно точно сказать, что эта передача, и в данном случае, Савик, это я адресую не вам, я адресую свои слова тем людям в украинской власти, которые вас пытаются закрывать и пытаются не давать вам говорить. Вот эта передача, она играет свою особую роль в Украине. Ее здесь ценят, у нее есть свои рейтинги и так далее. Но вы должны понимать, как эту передачу ценят в других странах. В России. А в странах, где могут смотреть и слышать вас. Сегодняшнюю Украину, сегодняшнее информационное пространство очень многие в Украине оценивают по вашей передаче, по этой передаче. Эта передача дает облик Украины, который является альтернативой диктатуре в России. И когда люди в России, миллионы людей, смотрят или в прямом эфире, или потом на YouTube, или в каких-то других местах, они сравнивают, что у них
находится, и каким может быть их страна, если она будет жить, например, так, как построена ваша программа. Поэтому те, кто хотят закрыть вас или закрывают вас, делают самое большое дело, самую большую помощь Путину и Кремлю. Потому что они в этом случае, они делают то, они пытаются сделать из информационного пространства Украины то, что уже сделано в России и в некоторых других странах. Это должны просто люди понимать. Нет лучшего подарка Путину в информационной войне, чем закрывать такие передачи, как ваша. Так, вторая вещь. Вот неделю тому назад в эфире у вас здесь же, в разговоре с представителем президентской администрации, я сказал о том, что я через некоторое время собираюсь быть в Киеве. И вот я сейчас здесь. Но я здесь не один. Сегодня сюда приехала довольно большая группа представителей российской общественности. И ученые, и журналисты, и общественные деятели, политические деятели, которые считают необходимым в эти дни, сегодня 20-го, завтра 21-го, послезавтра 22-го, быть здесь, в Киеве. Эти люди были с Украиной год тому назад, во время революции Майдана. Они были с Украиной в течение всего этого года. Сегодня они приехали сюда. И мы сегодня пошли на Майдан Незалежности, и мы участвовали в поминальной церемонии. Я вот из-за этого немножко опоздал здесь. И эти люди будут тоже в течение всех этих дней здесь, для того, чтобы вы знали, что далеко не вся Россия та, которую представляют Кремль, или там кремлевские средства массовой информации, кремлевские боты. Есть другая Россия, которая с вами. Вы должны это знать, вы должны это помнить. У меня есть два небольших комментария по поводу того, что говорили, вот, говорила Соня и говорила Татьяна. Говорили о том, когда началась война. Мы тоже этим делом занимаемся, исследуем, и я, пользуясь этим случаем, тогда просто скажу. Война эта готовилась, война против Украины готовилась очень долго. Она готовилась как минимум 10 лет. Она началась готовиться как минимум летом 2003 года. Принципиальное решение о начале войны было принято в середине июня 2013 года. Это принципиальное решение было оформлено решением Совета Безопасности России 5 июля 2013 года. Об этом решении, то есть не об этом решении, а о том, что война началась, Путин объявил 27 июля 2013 года здесь, в Киеве, на конференции, которая там называлась что-то такое про православные ценности, которые проводил украинский выбор господина Медведчука. И сам господин Медведчук и господин Глазев там потом это продолжили. Но сделал это заявление Путин, выступая на вот этой самой конференции 27 июля 2013 года. Поэтому Майдан – это результат той войны, которая была, готовилась долго. Я имею в виду война против Украины, на что общество, на что Украина отреагировала Майданом. Это решения были приняты в июне, в июле 2013 года. Тогда решения были приняты такие, что будут применяться разные методы от информационной войны, от лингвистической войны, от санитарной, экономической, дипломатической, вплоть до военных средств. И мы видели, как в течение этого времени использовались разные средства. К большому сожалению, эта война не закончилась, она продолжается, и она будет продолжаться. И в этой войне у вас и у нас есть только один вывод – победить. В этой войне, к сожалению, применяются очень грязные методы. Эти люди не ограничивают себя никакими средствами. Есть одна такая очень грязная технология, которую необходимо сказать, потому что сегодня 20 февраля, потому что сегодня годовщина памяти о погибшей Небесной Сотни. Людей, которые были расстреляны спецназом, в том числе и теми группами спецназа, о которых сегодня уже заявили и украинские руководители, об этом уже подробно, уже сейчас есть информация. Это не первый раз, когда это произошло. Это происходило уже несколько раз. И поэтому, Катерина, когда вы говорите о том, что в том, что погибли люди, виноваты все, это не так. У убийц, у террористов есть свои фамилии, имена, отчества. Мы должны знать этих людей. Я напомню, просто и вы, конечно, тоже многие помните об этом. Когда в январе 1991 года в Вильнюсе произошел расстрел литовцев у башни, телевизионной башни, там погибло 13 литовцев, гражданских лиц.
меньше известно о том, что тогда же там же был убит офицер КГБ, который там участвовал в этом. У литовцев не было никакого оружия. Никакого. Ни холодного, ни горячего, никакого. Он был убит снайперской пулей в просвет между каской и бронежилетом в шею. Это снайперский выстрел. Это снайперский выстрел, так же, как и у многих других погибших литовцев, совершены были группой спецназа, которые были отряжены туда, в Вильнюс. Январь 91 года. В октябре 93 года в Москве, когда были так называемые октябрьские события, во время них, когда шла колонна демонстрантов по Москве, по Садовому кольцу, несколько демонстрантов были убиты снайперскими выстрелами. Одновременно с этим было убито три представителя милиции, три сотрудника милиции, теми же снайперскими выстрелами. Мне и моим коллегам потребовалось несколько лет для того, чтобы расследовать начало российско-грузинской войны 2008 года, о которой еще многое не сказано. В ночь с 7 на 8 августа 2008 года 107-й отряд спецназа, 10-й бригады, 10-й Краснодарской бригады спецназа, разместившись заранее в здании казармы в верхнем городке Цхинвале миротворцев, заняв верхние этажи и крышу, открыл снайперский огонь по миротворцам российским. В результате этого огня был убит командир разведывательного взвода, старший лейтенант Сергей Шевелев, а также был ранен еще другой офицер из миротворцев. Он был убит точно так же снайперским выстрелом в просвет между каской и бронежилетом. Классический профессиональный выстрел специалистов, снайперов и спецназа. Грузины находились от этого места на расстоянии примерно километра, самый ближний, причем они находились ниже, потому что это верхний городок, он находится на холме. Физически это никто не мог сделать, это сделали спецназовцы. Та же история повторилась только в гораздо больших масштабах здесь, в Киеве, 20 февраля, когда такие же группы спецназа-снайперы обстреливали и ту, и другую сторону совершенно конкретными целями. У вас, перед вами, перед обществом и перед властью стоит особая и задача, и ответственность, и необходимость расследовать это дело. Прежде всего, конечно, в качестве памяти перед теми, кто погиб, а также перед теми, кто погиб в других местах, и которые неизбежно погибнут, если это не будет расследовано, и если не будут названы имена тех, кто это сделал, и почему приказу это сделано. Потому что если это не расследовано, главный принцип юриспруденции – неотвратимость наказания. Если неотвратимость наказания не наступает, тогда преступления повторяются еще и еще в гораздо больших масштабах. Если бы расследования по Небесной Сотне были произведены сразу же, в феврале, в марте, в апреле, возможно, не было бы Иловайска, в котором погибло гораздо больше людей. Возможно, тогда бы не было бы Дебальцева. Потому что каждый должен знать, что он несет ответственность, особенно во власти, он несет ответственность за людей, за жизнь, за здоровье тех людей. Безответственность властей за судьбы, здоровье и жизни людей влекут за собой новые и новые преступления. И те, кто совершает эти преступления, и те, кто из-за своей безответственности этого не делает. Андрій Миколаївич. Ви сказали, що почалася війна, а чи зможе вона колись закінчитися? Тому що, поки ви всі розмовляєте, я намагаюся зробити нотатки з каналу «Росія-24». Все, що я бачу, слово, кому дали коментувати події на Майдані. Перший – це був Азаров, другий – це був Захарченко, третій – це був Якименко. Все, що крутиться в постійному пулі, безкінечному, тобто такий страх сквозить, Андрій Миколаївич, ви собі не уявляєте, перед Майданом. Снайперська гвинтівка Пашинського, вони вже її вдоль, впоперек, в розрізі, з курком, без курка, з оптікою, без, що показали. Далі обіцянка вбити президента правим сектором, і вони підготувалися колосально. От такі от відеокліпи, які я зараз буквально 7 секунд покажу, і чим закінчується? Все закінчується на центральному каналі, завтра всіх скликають на річницю антимайдан. Савік, три рядочки на екрані весь час. Якщо ти патріот, якщо ти проти революції, якщо ти любиш родину, ти завтра прийдеш. Далі подивіться, от приблизно таке, цілий вечір.
отомстим, не забудем, не простим. Цілий вечір. Невже в цього буде коли-небудь кінець? Невже там можна перелаштувати людей якось? Пропаганда – велика сила, однозначно. Ну, вона велика сила, але є ще і методи проти пропаганди. Просто надо этим заниматься. Это только правда, Савик, только правда. Нужно говорить людям правду. Правильно, только правду. Надо говорить правду так, чтобы люди это слышали, да. Чтобы до них она доходила, чтобы она была им преподнесена в привлекательных формах. Да? Вот с людьми надо разговаривать. И пользуясь случаем, вот поскольку Володя об этом сказал, и другие тоже сказали, вот появление вот этих, которые были названы здесь порохоботами и прочих, это на самом деле победа. Пусть она частична, но это победа как раз Кремля, победа Путина. Потому что если в Украине начинают воспроизводиться те технологии, технологии информационной войны, технологии дезинформационной войны в Украине, это значит, они одерживают победу. Это опасный путь. Это путь, который приведет к тому, что Украина, это их цель, чтобы Украина стала похожей на сегодняшнюю Россию. Вы не должны стать такими. Вы должны остаться свободной демократической страной, которой вы были и которой вы остаетесь. Да, Игорь Луценко. Дмитрий Добродомов. Користатися свободою слова і сказати дуже важливу інформацію. Значить, Юрій Бутусь абсолютно правильно казав, що тут народні депутати, на них відповідальність також за розслідування тих речей, котрі сталися з Майданом. Ми з колегою Парасюком подали проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії. Вже, може, і забули би. Але ж ми всі пам'ятаємо, да, ювілей не дасть забути. 15 січня подали. Голосує Рада за експорт кругляка, за відзначення пам'ятних дат, за що завгодно. Але до сих пір ця комісія ТСК по розслідуванню злочин проти Майдану, там перш за все наголос на те, що посадові особи робили злочини проти мене, така комісія до сих пір не створена. Тому, знову-таки, користуючись свободою слова, можливо, там останні її хвилини, не дай Боже, звісно. Але хочу про це заявити, що це абсолютно неприродна і ненормальна ситуація. Що люди, мабуть, не розуміють, яким чином вони потрапили в парламент і чим вони там мають займатися. Така ж сама ситуація. Теж слідчу комісію набрав 15 депутатів, слідчу комісію, підходжу до одного голови фракції, кажу, ваш підпис остався. Він говорить, а поки ми не приймемо отакий закон, то я ні одної не підпишу слідчої комісії. І через те все стоїть. Це неправда. Як фамілія? Льош, я тобі добавлю. І коли ми говоримо про те, що відбувається в країні, не можна всіх, знаєте, як кажуть, робити в один кут ставити. У нас в країні зараз йде протистояння, конфронтація молодого з дуже старим. Оце старе, воно нам не дає взагалі нічим розвиватися. По-моєму, постмайданівський парламент. Але Ігор правий, і не дай збрехати. Гройсману просто завізувати цю постанову, і щоб ми проголосували за. Ми вже чекаємо з дня на день, і ніколи цього не дочекаємося. Касательно того же Юрія Луценка. Є представники крупнейших фракцій. Послухайте. Народний фронт, блок Порошенка. Есть радикальная партия. Пожалуйста. Нет, давайте. Радикальная партия. Есть Володя, свободная. Ко мне сегодня свободная подошли радикал. Ребята окей. Возле колоннады, которые были на Майдане. Так вот, я не понимаю, каким образом, сделав очень красивую, наверное, для мира картинку вот сегодняшнего события, и оркестр был, и песни пели, и президент стоял отдельно там, и развивались у него кудри на ветру. Но те, кто был на Майдане, не пустили да, туда. Не пустили. А Юрия Витальевича Луценко, с которым мы действительно под этим же мостом 11 декабря стояли, когда разбирали первую баррикаду, и он там был без спецпропуска, как и все остальные. Почему-то пропустили. У нас опять получились крайние. Просто мы выходили на Майдан, потому что нас не устраивала система. А эти люди были на Майдане, потому что их не устраивало, что в этой системе не их фамилии. Вот и все. И все. Вот и все. Татьяна Чернова. Я хочу тут підтримати слова про те, що снайпери насправді стріляли в дві сторони. І хочу зауважити, чому це було зроблено. Якось після Майдану мені довелося знайти вертоліт, який був оформлений на взяття Джарти, покійного Джарти Омельченка. На цьому вертольоті вилітав Арбузов, вилітав один з пшонок в Донецьк. І коли мені
люди, які працюють в цьому невеличкій, це був такий невеличкий аеродром на в гідропарку, розповідали про ці обставини, я їх питала, який це був день. Вони сказали 21-е. Тобто в той момент, коли відбувалися розстріли на Майдані, вони тікали. Вони вже тікали з Києва в Донецьк. Тобто є інформація, що і Янукович до цього часу також полетів з Києва. Тобто розстріли вже почалися після того, як вони почали тікати. Чому? Я вважаю, вони хотіли спровокувати громадянську війну. Подібні речі накручувалися на Майдані весь час. Дуже часто підмінялося, що ми не проти Януковича, а проти міліції. Треба вбивати міліцію. Навіть такі речі звучали на Майдані. І коли почалися ці розстріли з двох сторін, якраз це була остання надія тої злочинної влади зіштовхнути, щоб, знаєте, на цьому попелі громадянської війни, бо під час громадянської війни немає переможців, програють всі. От на цьому попелі країни знову отримати ту владу. І я насправді дякую всім, на кого ці маніпулятивні речі не подіяли. Дякую двом сторонам, які стрималися. Я пам'ятаю, як 19-го числа, коли розшматованих беркутівців тягнули до сцени, Турчинов і Пашинський не дали їх добити. Це неправда так. Это брехня. Я была свидетелем, только Таня, это было 18-го. Я этих ментов на себе затаскивал за сцену. Не было там ни Турчинова, ни Пашинского. Они их пацаны брехня. Вони були на сцені. І вони говорили людям в мікрофон. А, не трогайте, да, возможно. Ви герої. Герої не можуть бути котами. Я думаю, наша інформація... Ми погодили, що це було. Нет, на сцене стояли, они очень много говорили. Бандитам тюрьмы говорили, другая власть говорили. Мы вас никогда не зрадили. Вы понимаете, это было... Что они только не говорили, Таня? Это лунало на весь Майдан, и это было очень потрібно. Пацанов, депутов из-под сцены, я собственной курткой закрывал, чтобы их не порвали на куски. Я дуже дякую. Я казалось, что это беркут не сумский, не кримський, это были киевляне. Я дякую. Дмитрий Добродомов. Можна я докінчу? Я дякую також тобі, бо це було насправді тоді правильно, це відчувалося. Але це тоді був правильний крок. Треба було зупинитися до цього півкроку, до цієї громадянської війни. І знову таки, я дякую тим людям, які зараз, які на тому Майдані стояли з двох сторін, а тепер поряд стоять на фронті в одній лінії. Таня, 11 числа, декабря, когда люди с Майдана, я не знаю, кем подогреты, из-под моста, под баррикады, которые разбирали, начали дергать пленных милиционеров, сначала у них забирали каски, щиты, потом уже начали людей забирать. Я помню Луценко, я помню Полторака, я помню Кличко, я помню Свобода, как его? Тивнебок. Вот, да, Тивнебок. У меня он Толкачев записан, чтобы если поймали, не расшифровали. Вот мы собирали этих милиционерчиков, ВВшников, и отдавали обратно, и уговаривали людей не делать глупостей, потому что мы не можем брать в плен полицию. Надо было заниматься тем, что успокаивает людей, еще за 2 месяца до того, как это случилось под сценой Майдана 20 февраля. Это было 11 декабря. Вы эту ночь очень хорошо помните. Слушайте, мы связались в прямом эфире с людьми в Дебальцево, да, я попрошу их немножко еще повременить полчаса, потому что надо закончить эту тему, которая важная. Это все же День Героев Небесной Сотни. И вы помните год назад, что нам показали? Нам показали драгоценности, нам показали деньги, нам показали золотые батоны. Вот вспомните, сейчас мы вам покажем то, что мы видели год назад. Все майно, яке відоме слідству, про яке відоме слідству, яке належить підозрюваним особам, а їх 29 осіб, це вище керівництво держави, знаходиться під арештом. Як тільки ми встановимо додаткові факти, а вони періодично надходять, ми зараз перевіряємо і негайно накладемо арешт. І під час обшуку було виявлено ряд документів, а також було виявлено 2 сейфи, в одному з яких
повністю було набито грошима, зокрема біля 5 мільйонів доларів. В іншому сейфі було виявлено, також він був повністю забитий золотом, а також дорогоцінностями. В цьому сейфі було виявлено 50 кілограм золота в злитках, а також дорогоцінності. Це різні, з різних металів, і золота, і платини, і брилянтів. У першого заместителя Государственной ветеринарной и фитосанитарной службы Украины Симонова изъято 1 717 000 долларов США, 1 250 000 гривень и 9 000 евро. У экс-министра аграрной политики господина Присяжнюка изъято 286 000 долларов, 659 000 гривень. Сума збитків становить близько 100 мільярдів доларів. В Росії готівкою було, готівкових коштів було, я не знаю, казав вам сьогодні чи ні, близько 32 мільярдів доларів. Я напомню, что Дмитрий Добродомов, секретарь Комитета Верховной Рады по борьбе с коррупцией. Вот скажите, пожалуйста, вот эти миллиарды, 100 миллиардов, где они? Ну, мы это питання собі теж задали. Сьогодні ми багато говорили про те, що одна з основних вимог Майдану і людей, вочевидь, це покарання винних. Так. Але була ще одна дуже важлива вимога. Так? Це знайти, повернути все розкрадене, так, і розтрощення нашої країни, так, попереднім режимом. І вперше, це був березень, він був дуже активний по тому, як викривали, всі бачили Межигір'я, відкриті двері, всі бачили цю якусь абсолютно абсурдну розкіш, а пшонки, золоті батони, а Ставицького просто, який невідомо на що і на скільки життів збирав гроші. Сьогодні Юрій Бутусов якраз запитував, чим зараз займаються депутати, крім законодавчої діяльності. Ми якраз намагаємося там. От мої колеги по комітету, власне, добиваються того, щоб зробити тимчасову слідчу комісію. А от на цьому в грудні, це було буквально через 10 днів після того, як ми взагалі присягу прийняли, коли ми одразу закликали на засідання комітетів і пана Єрему, і пана Авакова, і був Наливайченко. Там проминув такий дуже цікавий факт. От один показовий цікавий факт, що, виявляється, Єрему прямо запитали, чи правда те, що родині пана Присяжнюка, а це якраз той, що пан Аваков звітував так браво про вилучення 1 717 000 доларів, євро і все, були повернуті, була повернута ця готівка, всі вони знітилися, один на одного переглянулися, сказали, що їм такий факт невідомий, вони нічого не знають. От. Нас цей факт дуже серйозно зацікавив, і ми почали досліджувати ці питання, і дивіться, до чого ми прийшли на сьогоднішній день. Зараз те, що я буду говорити виключно фактами. Так, от в мене в руках є відповіді з Генеральної прокуратури, відповіді з МВС. А оцей от маленький факт нас зараз привів до дуже таких, знаєте, катастрофічних речей. Тепер я розумію цих людей, які зараз прийшли під вашу студію, так? Вони обурюються, не розуміють, що відбувається, а я розумію. Безкарність, безвідповідальність, а більше того, цим людям, цим злочинцям, так, йдуть абсолютно на зустріч. Отож, про хронологію дуже просто. Лише в грудні, після відповідного запиту, ми дізнаємося про те, що гроші вилучені у родини пана Присяжнюка, а це кримінальна справа, яка йде, називається за розкрадання в особливо великих розмірах, так, від 5 до 12, рішенням слідчого судді Печерського суду пана Підпалого, це, до речі, того самого пана Підпалого, який знімав арешти з рахунків Арбузова, пригадуєте, були повернуті назад в повному обсязі, тому що вони не проходили, так. Це є перша відповідь. Причому дивна позиція прокуратури. Це сталося ще, щоб ви, увага, зрозуміти, в липні місяці. Тобто жодних апеляцій, жодних протестів, ніхто не бив у дзвони. Так? Відбуваються такі собі невеличкі речі. Так? Зараз пан Єрема, коли ще до того, як він був знятий зі своєї посади, під ним горіло крісло, ми збирали підписи за його відставку. Я був з ініціатором, і тут присутні теж депутати є, цієї постанови про цю відставку. Вони намагалися якимось чином відмотати цю ситуацію. І, відповідно,
казали щось там про покарання винних. А далі про що найцікавіше? Що в нас, як ви думаєте, з тими всіма арештованим майном, грошима і цінностями пана Ставицького, наприклад? Ну, одразу скажу, вилучені гроші в «Укрексімбанку» на зберігання, так? А цінності, годинники, золото і все решта зараз на експертизі, причому експертиза триває вже 10 чи 11 місяць. Але найцікавіше, що відбувається з його майном, так? Значить, арешт з майна тещі будинку, 10 квартир було арештовано, так, на хвилиночку, і кілька будинків, вже знятий. І тепер увага, в жовтні місяці ця нерухомість перепродається кіпрській компанії, яка, до речі, пов'язана з паном, не паном, не можу висловити паном, а з Януковичем, так? Ще одна нерухомість, яка перебуває на вулиці Шута Руставелі, за тією схемою, так само, абсолютно спокійно перепродається, і тепер вона начебто не фігурує у справі, а те, що начебто теж не фігурує у справі. Повертаючись до грошей присяжника, дуже цікавий момент. Тоді мало хто звернув увагу, як заступник генерального прокурора Баганець розповідав, як ці гроші були вилучені. Вони вже були спаковані в валізах, тих 1 717 000. На них були вже фальшиві, це так і записано у справі, підроблені документи, податкові накладні, які б начебто мали їх легалізувати, як здобуті від підприємницької діяльності. І був також вилучений квиток на літак. Тобто їх мали просто вивезти. Питання в мене на сьогоднішній день стоїть дуже серйозне. І вочевидь усіх у цій студії людей. Якщо ми в той час, коли ми воюємо, під різними приводами, даємо можливості, я перепрошую, ще згадаю квартиру Пшонки Артема, так, якому 12 вересня дали можливість абсолютно переоформити на іншу людину, і ця нерухомість його теж вийшла з-під кримінальних справ. На сьогоднішній день ми розсилаємо сотні запитів по всіх справах. Тільки вчора, до речі, згадував Юрій Бутусов, де батон, я не знаю, де батон, я вам скажу щиро, сьогодні я скерував депутатський запит, щоб дали, де перебувають усі цінності, вилучені в Межигір'ї, вилучені у будинку Пшонки та інших всіх високопосадовців, зокрема і такий легендарний предмет, як золотий батон. Це прес-пап'є, яке стало символом корупції. Так. Золотий унітаз, а потім знайшли батон. Ну, батон став та, певним символом. Питання не в цьому, панове. Питання... Питання в тому, що коли було задано питання в березні місяці, коли активісти, які займаються антикорупційними справами, скільки було розслідувань проведено, так, надавали факти, надавали, волали, так, до прокуратури все зафіксувати, усе зробити, тобто цього всього не було зроблено. Зверніть увагу, що перші повідомлення про підозру з'явилися в грудні місяці, після цього відомого зібрання двох комітетів, де просто висловили недовіру, по суті, тоді роботі правоохоронних органів. Як таке могло статися, що в квітні і в травні учасникам санкційного списку прокуратура видавала довідки про те, що проти них не проводяться слідчі дії? Так, правильно, пан Тусов. В тому числі і пану Іванющенку, якому лише нещодавно було взагалі пред'явлено. Да? Пам'ятаєте, хто такий пан Іванющенко? Да? Єнакіївський. Кому було тільки нещодавно пред'явлено про підозру, і то тільки після того, як це стало відомо громадськості. Так ось з цього санкційного списку слідчі видавали ці документи для чого? Для легалізації, для того, щоб ці люди могли виїхати, для того, щоб вони могли перепродати, переписати майно, вивезти гроші. Я ще раз наголошую, в серпні місяці, 27 серпня, ви пам'ятаєте, що відбулося 24 серпня? По суті, Росія, знявши маску, правильно, повністю атакувала нашу країну. В той час, як волонтери збирають гроші для армії, як ми говоримо, що їх в нас немає, рішенням слідчого судді, який досі, до речі, працює, і досі прокуратура, Генеральна прокуратура, не подає чомусь у Верховну Раду на голосування щодо зняття з нього недоторканності, щоб
зрозуміти мотивацію його дій за зняття арештів Арбузова, за повернення грошей родині Присяжнюка, повертають готівкою майже 2 мільйони доларів. Абсолютно в цинічний спосіб. Я вам скажу, що я переконаний, що відповіді, які ми зараз будемо отримувати, принесуть нам дуже багато сюрпризів. Я повертаючись до того, що я почав на початку програми, оця безвідповідальність, знаєте, коли в людей немає страху, вони дуже швидко реанімувалися в цій системі. Саме тому ми бігаємо зараз вогнегасником з однієї області в іншу, з Львівської в Харківську, з Харківської в Кіровоградську, вишукуємо корупціонерів чи ще щось, замість того, щоб побудувати нарешті в цій державі так вогненебезпечну безпечну систему, так, чи протипожежну систему, так, яка буде цим займатися. Панове. Одну секундочку. Я думав говорити, не говорити, але це важливо сказати саме сьогодні в годовщину, да? Когда здесь есть, там, например, Таня Черновол, которая представляет блок в парламенте, в котором находится Арсен Аваков. Ну, шел с ним, я не знаю, там он не депутат, а министр же, да? У меня на Майдане 90 ночей, которые там провел, был друг, да, там, Юрка Соболта. Мы с ним ели одни бутерброды, ходили по одним баррикадам. Мы очень долго не общаемся. Причем с ним не общаются очень многие из тех, кто вместе с ним ходил, ел эти бутерброды, приносил ребятам грелки. По одной простой причине. Вы никогда не наведете порядок там, пока вы не наведете порядок вокруг себя. Это как вот разговор про подъезд и лифт, да? Вот скажите мне, пожалуйста, есть возможность узнать? Меня совершенно не интересует там машина, которую там подарили Юре после Майдана. Может быть, была какая-то с ним договоренность. Абсолютно не волнует там, какими он располагает средствами. Но как в прошлом сержант внутренних войск, оказавшись, будучи помощником Пашицкого и перейдя к Арсену Борисовичу Авакову, человек, с которым мы общаемся, пытаемся решить какие-то фронтовые вопросы, как мог майдановский парень, сержант внутренних войск, стать подполковником внутренней службы к сентябрю месяцу 2013 года? Перестал брать трубки, нам ничего от него не надо было абсолютно решать. Да? Я бы хотел сказать... Какой пока... дате? А? К сентябрю? К сентябрю, к свадьбе, насколько я там знаю. Вопрос не в этом. Вы могли бы дать депутатский запрос? Меня бесит только звание подполковника, потому что мои друзья на передовой, где бываете и вы, включая там того же Фаца, когда, который мы ездили под Углегорск, они, чтобы получиться старшего лейтенанта, капитана на 2 месяца раньше, реально совершают геройские поступки и вручную рубашат танки. Я не против того, чтобы, например, Соболта работал возле Авакова помощником, да? Но чтобы он, если получил там, не знаю, младшего лейтенанта, если позволяет образование, чтобы он остался младшим лейтенантом и дошел до полковника когда-то, когда это можно будет делаться. Но как же Арсен Борисович может бороться с коррупцией вот там, если он своему, по сути дела, барсеточнику спокойно раздает звание вплоть до подполковника? Я понимаю, что после того, как у нас выступает Лысенко, там, Селезнев в Министерстве надзвичайных ситуаций, в РНБО, у нас сейчас спикер любого министерства, это минимум подполковник, чаще полковник, чаще всего. Ну, с другими звездочками бывает. Я привожу пример с Юрой, который болен всем, кто его знал по Майдану. Мы не думали, что он ускачет так же, нацепляет на себя все, что есть, и будет рад быть подполковником. Вот, может быть, займетесь вот теми, кто сейчас у власти продолжает раздавать и должности, и звания, и тащить детей в эту власть, и делать это все, тогда хрен с ним с золотым батоном. И переживем как-нибудь. Но ведь сейчас люди, которые были на Майдане, которые попали туда, попадают в систему, которая там, Литвин, который терпеть не мог, он рассказывал про этот огурец, да? А есть вот там ребята, когда рассказывали по поводу вот этой тусовки, внук подошел к дедушке, к такому портократу, говорит, дед, что такое номенклатура? Он говорит, смотри, вот миска с варениками. Я тряхнул, одни были внизу в масле, вторые сверху такие чуть-чуть присушены. Сейчас те, что были присушены в масле, а те, что были в масле, сушатся. Он говорит, так... Номенклатура – это те, кто в масле? Он говорит, нет, это те, кто из миски не выпал. Так сейчас продолжается все точно то же самое. Вот точно плевок в рожу каждому человеку, который на фронте волонтером, бойцом, медиком, кем угодно. И вот сейчас слушаешь, вот эти, Янакиевские, эти награбили, то уехало, туда забрали, все. Но вы посмотрите, это же продолжается и сейчас. И это главная история, почему Петру Алексеевичу сегодня свистели с Майдана. Не свистели под качку, не свистели, когда играл оркестр. А когда он говорил, не было вот этого ощущения, что
дядьки, мы тебя выбрали, мы в тебя верим. Потому что уже не верят. Потому что так же. Потому что сын Януковича был в парламенте, и сын Порошенко в парламенте. Потому что кому-то надо дать какую-то должность, она приходит. Потому что прокурору звонят, который возбуждает в районе дело. Звонят какие-то друзья, там, не знаю, Виталий Кокличко, говорят, не трогай. Это наши, ну, все нормально. И им прокурор отвечает, парни, хорошо, что я прокурор района, а не города, потому что сейчас вы мне звоните 2 раза в день, потому что там наши, а так вы мне звонили бы 2 раза в час, потому что город же большой. Но, может быть, вот эта следственная комиссия, в первую очередь, будет создана отдельная ветка, которая расследует такие же точно незаконные действия. Мне без разницы, украл человек 10 копеек или 10 миллиардов гривен. Мне важно, украл или получил незаконно, или воспользовался служебным положением. Так создайте следственную комиссию, которая покажет, что вы готовы чистить власть внутри себя, вокруг себя. Еще можно, Володя, 2 секундочки. Якраз ці приклади, якраз ці приклади показують, що це робиться при теперішній владі. Тобто вони, це називається, ще раз, я перед своїм виступом наголосив, це називається факти. Дивіться, от Єрема просто звільнений з посади. Ну, в принципі, без якихось продовження дій, так, аналізу його роботи, так. Так, по суті, сам взагалі звільнився. Ну, замучилася людина, так. Розумієте, в цьому і є проблема, ну, насправді. І на сьогоднішній день ми мусимо чітко констатувати, от зараз оці всі факти, знаєте, як називаються? От вони всі підходять і кажуть. Я знаю, ми зараз материмося, Шустер. Ті, хто їх оприлюднюють, зазукається, що зараз критикувати не можна, так? Ми під час війни, все, що ми говоримо погано, це на руку Кремля. Ну, так же зазвичай, так? Говориться. Те, що в нас зараз продовжують розкладатися армія, є такі факти. Будь ласка, покажіть мені, де засуджені ці люди? Де доведені ці справи? За пальне, за продукти, за тендери? А в прикордонних військ генерал-лейтенант арештований. Пальне, який продукт, Дима, якщо зараз ми будемо обговорювати, генерал-лейтенант арештований. Там бригада оставляє американську апаратуру. На чорт знає скільки тисяч доларів. У мене просте питання, коли буде ця справа доведена до суду? Не розпечатати коробки. Це високопосадовець. Ой, це треба буде повторити, Олексій. Савік, я ще хочу добавити. Це Лайфньюз вже показав. Дивіться, зараз тут нема кому задавати запитання, бо немає силового блоку. Але я вам хочу сказати, по передніх підрахунках державного бюджету на 2015 рік експерти підрахували, ну так, по-скромному 30 мільярдів гривень, що вкрадуть. 30. Вже вам кажу. Раз. Це та влада, яка хоче змін? Я думаю, що не так. Оце прості елементарні приклади, які є. І знову ж хочу сказати, що цих проблем в нашій країні надзвичайно багато. І коли ти хочеш дійсно, конструктивно підійти і сказати, скільки вже можна, тут ріки крові течуть, будь ласка, підводиш їх в кут глухий, ну настільки старі політики вміють вислузнути, що ти просто не замічаєш, як це відбувається. І чому я знов, Савік, наголосив на тому, що я ходив до Арсена Авакова? Бо я йому не дам спетляти. Він пообіцяв, що він призначить 2 молодих людини в 2 районах, які готові братись до роботи і виконувати свої обов'язки і садити місцевих корупціонерів. Тому що на Східній Україні отаке падло, яке от там люди проти нього вийшли, його видно. А на Західній Україні це падло вдягає вишиванку, ставить пам'ятник Степана Бандері, розкрадає так бюджет, що просто аж не розумієш, що робиться, а потім гарними словами, куди йде Верховну Раду. Володь. І що там каже? Слава Україні! Володі, насправді це не гарно. Таких багато вже молодих, це, правда? Одну секундочку, Таня. Я відповім, слухайте, я Володь. Вам хочу відповісти. Я перший раз в житті, я ще раз кажу, мою позицію стосовно Міністерства внутрішніх справ, в мене була вона дуже жорстка і кардинальна. Но коли я побачив, що там є призначають певних замів, хоча там є такі персони, що їх вже треба мітлою гнати. Але от там є ті молоді люди, тому є якийсь конструктив. До того часу, поки там пані Зуладзе не призначили, я конструктиву не бачив. Її призначили, я зрозумів, що є конструктив. Але Таня, ну, в країні... Ну, ж теж був молодий. Послухай, країна, яка хоче мінятись, яка має за собою криваву історію,
так довго не може це робити, тому що ці люди не витерплять. Вони не страшенно не люблять зради. А зараз, ну, відсотків 80 в Україні може чітко сказати, що це є зрада національних інтересів. Правда. Одна ремарочка. Тут тільки що правильно сказали, знову ж таки цитую сьогодні Юрія Бутусова, але він сьогодні абсолютно правильно сказав, що на сьогоднішній день влада, в тому числі і ми з тобою, Володя, так? Я тобі скажу, що якщо ми з одної Львівської області, з сусідніх округів, прийшли як самовисуванці, а якщо кожен депутат буде приходити до міністра і вказувати, кого поставити... Ні, Діма. Я тобі ще раз кажу, питання не з благих Діма. Чи не з благих намірів. Ще раз скажу, ми говорили колись, були, пам'ятаєте, ми міняємо не обличчя, ми міняємо систему. Систему? Так давайте ми міняти систему. Давай. Неправильно, коли народний депутат приходить до міністра Діма. І на своєму окрузі послухай. Ставить двох хороших, прекрасних людей. Послухай. Тому що на іншому окрузі прийде інший депутат і поставить двох Діма. Не дуже хороших Діма. Людей. Давайте так, якщо... А на третьому ще гірших Дмитро, людей поставить. Давайте подивимося. Я вчора зайшов до генерального прокурора. Хоча, ти знаєш мою позицію, я голосував проти нього, я сказав, що ця людина недостойна. Так само, як і я не голосував, так, питання не в цьому. Я буду завжди це говорити. Ігор Луценко не голосував, а проти Яреми, щоб ви знали. Всі говорять, наші політики. Та ми не могли 150 підписів зібрати. Так, ми ходили під милий бій, будь ласка, підпишись. Я не хочу сваритись з президентом. Та йолки-палки, скільки ваші можна. Наші не але що я говорю, Діма? Ти знаєш, в мене немає ніяких підступних планів. Тебе ні. Я хочу перший раз в житті в цій країні показати, що можливі зміни. Навіть на маленьких округах, де можуть посадити дядька, який має кар'єр і розкрадає. Ні прокурор, ні суддя, ні мент, ніхто не може його засадити, бо він відстягує. А коли прийде молодий чоловік з фронту, та йому плювати буде на нього, тому що на фронті він заробляв нуль. І він знає, що таке є смерть. Я не прийшов до пана Авакова просити за когось особисто. Я його просив, будь ласка, ставте вже і негайно молоді кадри. Не бійтесь цього випробування. І вчора в Шокіна ідентична ситуація. Я кажу, мені все рівно, кого ви поставите. Тільки мають бути люди нові. У вас є закон, який вам дозволяє молодих юристів ставити на посади прокурорів? Будь ласка, це робіть. Тільки не втікайте від відповідальності і не скривайтеся за тим, що хтось не має професіоналізму. Мають професіоналіст, тільки в нього треба повірити. Володя, а Олег Махніцький був молодим. А Махніцький, генеральний прокурор, був молодим і новим. Я можу чітко сказати, що він зрадив національні інтереси України. Зрадив. Я про це говорив в цій студії, бо я подавав йому депутатські звернення щодо відкриття кримінальних справ проти депутатів АРК Крим і міста Севастополя, які проголосували на своїх сесіях за псевдореферендум. Це є кримінальна справа. Це чітке порушення українського закону. Він відмовив. І це нова людина. Тому тут питання, про яке ми починали. Олексій дуже добре сказав. А чи всі на Майдані стояли за одне саме? Чи більше стояли людей, які вмирали на барикадах? Вмирали за зміну системи? А ми винуваті всі, знаєш чому? А ми не підготували контреліту. Ми, як нація, довірилися тим людям, які були частиною влади, які виходили на сцену, казали куля в лоб, які виходили на сцену для того, щоб відкрити в Києві 21 магазин Рошен. Так? А ми повірили і зараз не наважуємося про це знову сказати. Бо, перепрошую, а хто пропонує генерального прокурора? Він сам приходить до вас, до депутатів. Це квота президента. Президент пропонує кожного з трьох генеральних прокурорів проти Майдану. І все, про що розповідав Дмитро Добродомов, про те, що віддають прокурори гроші попередникам. Та? Ви думаєте, це сам генеральний прокурор вирішив? Чи ще дрібніша сошка якийсь прокурор? Ви думаєте, це вони вирішували? А зараз до вас запитання. Я в перерві підійшов до двох депутатів і запитав, а чому ви звільнили Віктора Януковича від Гаазького трибуналу? І два депутати сказали, да ми не пам'ятаємо такого. А зараз на «Українській правді» висить одна з інформацій, що 6 чоловік, на яких були введені санкції в Європі, з них ці санкції знімають. Чому? Генеральна прокуратура не подала докази їхньої злочинної діяльності. Європа змушена ці санкції знімати. Тобто це рішення української влади, Генеральної прокуратури. Так от зараз більше інформації, я вам скажу. Є таке поняття «Гаазький трибунал». Там судять злочинців проти людяності. Там якраз судили тих сербських генералів, які
винищували людей в Боснії-Герцеговині і Хорватії. Там мали судити Слободана Мілошевича, поки він не помер. І там, ми вважаємо, мають судити Януковича. Ми так вважаємо, патріоти України. Чому так не вважає влада? В минулій каденції я підіймав, не тільки я, ще Дерев'янко підіймав питання про ратифікацію Римського статуту. І зараз піднімається це питання. Зараз розповім. Це документ, який дає можливість країні, яка його ратифікує, подавати до Гаазького трибуналу. Майданівська більшість, до якої я тоді належав, 254 депутати, завалила це питання. Зараз, скільки у нас вже новий парламент, знову не ратифікує. Знаєте, яка була аргументація, чому не ратифікують Римський статут? Про це говорила РНБО і про це казав лідер блоку Порошенка, фракції. Бо буцімто Росія після того буде збирати докази на окупованій території і подавати до Гаазького трибуналу вже проти України. І через кілька днів після цієї аргументації Верховна Рада України, в тому числі ви, панове, хто голосував або хто не голосував, проголосували за рішення поширення юрисдикції Гаазького трибуналу на території України. Знаєте, з якого числа? З 20-х числа лютого минулого року. Це означає, що Гаазький трибунал може розглядати справи на території України, злочинів Російської Федерації, але Верховна Рада України свідомо виключила Віктора Януковича від розгляду на Гаазькому трибуналі. І Верховна Рада зараз підконтрольна президентові. У мене питання, чому президент не хоче, щоб Віктора Януковича судили в Гаазі? Може, тому що він багато може там сказати? І про, зокрема, і про стосунки з нинішньою владою? Закроють вашу передачу. Закроють? Хто це сказав? Закроють, казав. Ну, закрою. Я на 5-й канал сайт. А ми просто не будемо ходити відсюди. Ніколи. Вот так і будемо, да, в прямому ефірі. Тетяна Мазур. Я перепрошую. Ні, ти от іди готуй бутерброди, будемо тут. Я більше пам'ятаю. Мені хотілося би сказати декілька ремарок. По-перше, абсолютно недостатньо замінювати одну-дві людини, навіть в якості там пілотного проєкту, десь в якихось одних там двох областях. Для цього потрібно змінювати систему. Тому, пан Добродомов, от ви продемонстрували системне стратегічне мислення, успіху вам в реалізації у цих ваших планів. Змінюйте систему. Тільки таким чином можна досягнути успіху і якихось глибинних змін в цій державі. Це абсолютно вірно. Я вас вітаю, аплодую і продовжуєте цей обраний вами шлях. Андрій Ларіонович. Я перепрошую, я ще не закінчила. Я хотіла сказати, що в Україні зараз іде не тільки війна на фронті, от на сході, так, нашої держави. Іде війна ідеології, іде війна цінностей. І це вибір, який наша держава має зробити. Що ми обираємо? Обираємо ми верховенство права, повагу до прав людини. Вибираємо ми відповідальність і підзвітність абсолютно всіх посадових осіб на абсолютно усіх рівнях. Тому оці от механізми відповідальності, вони мають бути ключовими. Але слідчі комісії Верховної Ради, цього недостатньо. Це мають бути правоохоронні органи, наділені компетенцією, наділені владними повноваженнями. Тобто це недостатньо просто регульовувати такими, знову ж таки, незначними кроками. Це має бути системно змінена структура правоохоронних органів. І одним з перших таких кроків, наскільки я розумію, буде антикорупційне бюро розслідувань, яке буде незабаром утворене. Так. Одну хвилинку, дуже швидко пояснити про нього. Так, і останній момент. Я дуже хочу прокоментувати ситуацію стосовно Римського статуту і Міжнародного кримінального суду, тому що зараз прозвучала інформація, яка не зовсім відповідає дійсності. Насправді Верховна Рада України визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду ще в лютому, якщо не помиляюся, 2014 року. І, власне, на події, починаючи з грудня, з листопада 2013-го, закінчуючи лютим 2014-го. Тобто, фактично, Євромайдан та оці злочини проти людяності, вони охоплені оцим рішенням Верховної Ради. Міжнародний кримінальний суд вирішує
хто є злочинцем, він встановлюється. Не можна казати, що ми хочемо, щоб Януковича притягнули до відповідальності або когось іншого. Ну не може так бути. Для цього існує ця спеціальна міжнародна установа, для того, щоб встановлювати істину, розслідувати і притягувати до відповідальності тих, кого потрібно притягувати. Але Римський статут потрібно ратифікувати, тому що це міжнародне зобов'язання нашої держави в галузі прав людини. Для того, щоб суд міг розслідувати ті воєнні злочини, які зараз сховуються на території нашої держави на сході, зокрема сепаратистами, оскільки туди правоохоронні органи не мають доступу. Обов'язково це потрібно робити якнайшвидше, знову ж таки, народні депутати. Ви представники влади, от сьогодні та прозвучало, нема до кого апелювати, а представники законодавчої влади, хіба не представники влади? Тут якраз цікаво, що тут якраз присутні депутати, які підписалися під тим, що, щоб розглядався, власне, а Римський статут. Антикорупційне бюро, дуже коротко. Тут є в тому числі і я, тут є Юрій Луценко, так і Володя Парасюк з нашого комітету, і співавтори законопроекту. Закон нарешті прийнятий, так, з великими боями. Дуже багато було цікавих суперечок від колег по коаліції, наприклад, в пунктах щодо конфіскації майна у чиновників, які не можуть пояснити, так, а його походження, так, про суд, там, хто призначає, звільняє. Врешті-решт, обіцяють, що вже до 6 березня так, такі дві чи три кандидатури будуть подані цією конкурсною комісією. І є величезне сподівання, принаймні зелене світло, ми цим законопроектом, над яким дуже багато працювали, дуже багато часу. Цей антикорупційне, нагадаю, бюро буде займатися справами лише вищих посадових осіб, до речі, в тому числі і народних депутатів, як держслужбовців першого рангу. Дуже важливо зараз, хто буде цим директором. Наскільки швидко і ефективно воно запрацює. Знову ж таки, ще один цікавий дуже момент. Коли подавався перший варіант бюджету на розгляд депутатів, чомусь напроти діяльності антикорупційного бюро стояв нуль. От просто стояв нуль. Так, після того з величезними боями ми таки відстояли його фінансування. Там є прекрасно виписані 246 поправок. Ми розглядали кілька днів поспіль, по кілька годин. Нарешті ми до цього прийшли. У мене особисто величезні сподівання, що не зрушиться. Оці люди останні, які прийшли під вашу студію, вони пішли до Генпрокуратури. Я їх дуже закликаю, якщо вони ще є, дочекатися зараз нам, передати в наш комітет їхню справу. Я обіцяю тут, в прямому ефірі, що ми детально розберемося з цією справою і зробимо абсолютно результативні ходи. Дочекайтеся нас, будь ласка. Ми з вами обов'язково після ефіру поспілкуємося, візьмемо всі документи і розглянемо на найближчому засіданні нашого комітету. Я дякую. Андрій Ларіонович, спасибо, Андрій, спасибо. Вот у нас сейчас разговор уже пошел не только о том, что произошло, но и то, что нужно делать. И обсуждаются, какие варианты. Вот сейчас идет разговор об антикоррупционном бюро. Если я не ошибаюсь, одна из поправок или одно из положений для руководителя антикоррупционного бюро – это 10 лет юридической практики у человека должно быть. Опыт. Я хотел бы напомнить, что... Вы выбираете старую редакцию. Окей, хорошо. Но я хотел бы... Свиты 10 роки. Хотел бы просто обратить внимание, что самый успешный министр внутренних дел на территории бывшего Советского Союза Вано Мирабишвили в Грузии, у которого не было не только ни одного дня юридической практики, он вообще не юрист по образованию, он геодезист по образованию, и его первые действия, вот, первая практика его в юридической области, когда он оказался на посту министра, создавший самое эффективное министерство внутренних дел. Это показывает, что некоторые формальные признаки, образование, опыт, возраст, некоторые молодые люди тоже достаточно быстро коррумпировались, оказываются не столь очевидными, как нам кажется. И здесь у меня есть просто один такой вопрос. Вот когда вот перечисляют, вот смотрите, даже вот сейчас вроде бы новые люди или там люди, пришедшие в результате революции, пришли во власть. Тем не менее, коррупция оказывается и в администрации, и в правительстве, и в этом министерстве, и в том министерстве, и там, и сям. Есть, да? То есть там и заместители, и дети, и так далее. Тотально. И тогда возникает такое, чуть ли не вот руки опускаются. Неужели вот нигде нет выхода, что вот Украина обречена? У меня есть такой вопрос. А вот на Майдане была коррупция? Да. Была? Да. Золотые батоны были?
дітей назначали на должности? Ну, ви знаєте, ставилося дуже багато питань про гроші, які збиралися на Майдані. Вони постійно ставилися. Це була не корупція. На Майдані не було руководства. Вона не могла б бути системною, в принципі. Да? Тобто, вона створювалась. Я не знаю, але мені кажеться, вот з тих общественних інститутів... Я просто... Володя, давайте я зараз хочу сказати. На Майдані корупції не було государства. Там була безвідповідальність. Да, абсолютно. Корупції не було. Яка іноді призводила до смертей. Я можу стверджувати, що так було. Бо 19 числа будинок профспілок. От я за те, щоб була відповідальність за всі дії і за бездіяльність. 19 числа лютого я заходив в будинок профспілок. Спочатку там був дим і вода на другому поверсі. Знаєте, ну всі ми були на другому поверсі, бо там засідало керівництво. Так от, евакуйований був лише другий поверх. Все керівництво зникло з другого поверху. Ще було кілька годин, коли можна було вивезти, до того, як загорівся будинок профспілок, ще було кілька годин, як можна було вивезти всіх до одного з будинку профспілок. Там не було ніяких часів. Я про інше. Ні. Це означає, що інформація про ймовірну пожежу була заздалегідь. Керівництво було евакуйовано до того. Я це можу стверджувати. Так само, що і мусять бути відповідальні завжди є. За будь-яке приміщення, я вам зараз приведу інший приклад, за будь-яке приміщення є відповідальний. За ручку мав вийти і всіх вивезти. Так само, як відповідальний, наприклад, я стояв і я 2,5 години видзвонив в пожежну, коли вже палала. І мені дівчинка якась сказала, що вони не можуть сюди доїхати, а там пожежна на Михайлівській площі знаходиться. От я хочу, щоб дівчинка, ця і хто над нею стоїть, з пожежників, теж були покарані. Тому що 2,5 години не їхала пожежна машина, через це згоріли люди. От на кожній ділянці повинні бути покарані. З 20 января, коли були перші тітушки, ми дзвонили в міліцію, і ніхто не приїжджав. З 29 по 30, коли ми говоримо про розгон першого громадського, не студентського, громадського майдану, серед 30 чоловік керівництва, оргкомітет складався з 30 чоловік, в ніч не залишилось жодного. Моральна відповідальність, не юридична, моральна відповідальність керівництва оргкомітету цього, всіх 30 людей повинна бути. Бо я очолював не одну організацію, я вам скажу, що керівник повинен дбати за те, щоб був нормальний завжди, нормальна організація, щоб була не лише охорона. Я приведу приклад з 18 лютого, коли я потрапив в будинок офіцерів. Нас оточили туди тітушки і Беркута. Там було понад 200 поранених і 3 трупа. Я організував, ніхто мені не доручав, за власною ініціативою виведення цих всіх людей. Ми вивели, когось вивезли, як завгодно. Я вийшов останнім. Після мене залишились трупи, 3 трупи, слідчі і військові. Все, більше нікого. Я вийшов, коли всі були виведені. Отак з будинку профспілок, я перепрошую, повинен був вийти останній представник штабу нашого Майдану. І тоді можна було говорити, що він виконав свою місію. От від безвідповідальності все почалося. Вони повинні були вийти втроєм за ручки. Я вам скажу, що при мені основною, коли пожар почався, там була проблема. Її, очевидно, для всіх фільмів про пожарну і художніх, і документальних. Коли почало горіти зі сторони вот этого залу засідань, я какое-то время, даже, помните, стояв ювелірний такий бюст, хтось принес туди. Там, к сожалению, абсолютно неопытные в пожарном деле ребята умудрились открыть двери большие. И поскольку появился рукав, который полностью этот сквозняк выдул, пламя, которое было еще как от зажигалки, оно стало таким, что его невозможно было потушить. Усі, Рада Майдана складалась 90 чи скільки там осіб, постійно засідала на другому поверсі. Чому жоден з них, ще раз кажу, не пройшов, не був відповідальним, призначений і не пройшов по кожному поверху. Я і інакше організацію не розумію. Тому що на некоторі... Я інакше на некоторі... не розумію. На некоторі... Людина, керівник, відповідальний за своїх людей. На некоторі этажі Майдана нікого навіть не пускає. З вашого дозволу стану, і ми зараз мушу вже їхати. Рада Майдана. Я не була Раді Майдана, я там була. На другому поверсі була, виходила. Таня, Олесь. Була оголошена евакуація. Давайте, я впевнений, що суспільство цікавить ці всі запитання, але давайте з вашого дозволу скажу таких декілька слів, бо ми повинні йти. Реально. Ми всі говоримо...
А вот тогда так не будет. Скажите, сколько сейчас времени? У меня часы остановились. Ну, я не думал, что так долго. Ну, добре, давайте я скажу, дочка. Без 18. Савик, знаете, что я хочу сказать? Я бы хотел включить Дебальцева, чтобы вы услышали. Тоді с повагою до хлопців сюда. Да, я, если они у нас в прямом эфире, да или нет? Есть. У нас Александр, позывной Потап, да, командир 2-го отделения разведывательного взвода 40-го батальона «Кривбас». Вот он выходил из Дебальцева. Александр, вот расскажите нам, пожалуйста, как это было. Александр, здравствуйте. Здравствуйте. А, вот мы вас прекрасно слышим. Я вас уже представил, второй раз не буду, вы просто, наверное, не слышали. Вот расскажите, как вы выходили из Дебальцева? Из Дебальцева? Мы выходили 18 числа, узнали об этом случайно, что, оказывается, есть приказ о выводе войск с самого города Дебальцева. Узнали мы от командира батальона 128-й бригады. Об этом даже мы и не знали. Подразделение было собрано буквально за считанные полтора-два, максимум 3 часа. Выход войск происходил таким образом, что техники у нас не было, перевозить личный состав тоже не было. На чем? Точного маршрута, точного пути следования и прибытия, куда мы должны были приехать, мы не знали. Мы выехали в час ночи, выехали. Начали ездить по поселкам, попадать в засады. Никто, опять же, я повторяюсь, никто не знал точного пути, куда нам идти. В итоге получилось, первый раз попали, второй раз попали, третий раз попали в засады. Бросали нас, как котят, просили помощи, просто разбросали. И в один прекрасный момент, я не помню, как называется этот поселок, потому что ходили мы по полям, и карты, даже элементарные карты у нас были 80-х, 90-х годов. То есть они не соответствовали действительности и происходящего. Вышли на один поселок, там, где мы потеряли очень много техники, очень много личного состава. И в этот момент колонны эти все просто разбрелись по полю. Кто бежал пешком, кто и шел на машине, кто лежал на капоте, хотя бы для того, чтобы как можно дальше отъехать от этого места. Ну, вот так вот мы выходили. Ни пути мы не знали, ни подсказки не знали. Причина была одна – координации движений, руководства, вышестоящего руководства просто не было. Это повторяется та самая ситуация, которая была под городом Иловайском, когда так само нас, можно сказать, бросили. Я считаю, если был бы этот выход войск из города Дебальцево организован, если бы стояли нормальные руководители, я думаю, чтобы мы вышли без единой потери и выходили бы просто, вышли бы нормально. А так, опять же повторяюсь, из-за наших руководителей, из-за наших генералов у нас произошли потери. Я говорю то, что я видел, а не то, что понаслышке или что-нибудь. Есть вопросы к Александру. Потому что мы, конечно, все под впечатлением, да, что мы слышали слова «запланированный отвод». А вот Александр нам говорит, который выходил, что узнали случайно о том, что выводятся войска. Узнали мы случайно, потому что я случайно попал в штаб 128-й бригады и, можно так сказать, краем уха услышал, что через час-два будет сбор. И все подразделения, которые находятся в городе Дебальцево, все отводятся. То есть это был приказ на отвод войск. Мы сообщили нашему командиру подразделения, собрались и, как могли собраться, и начали отходить вместе колоннами. Никто никого не ждал, никто никого не помогал. Просто выходили, как, я извиняюсь, стадо баранов, не зная дороги, не зная пути. Вот такой вот был у нас выход. Это Алексей Мочанов, привет. А сколько времени вы провели в Дебальцево с подразделением?
Дебальцево. Я приехал в Дебальцево со своим подразделением 22 декабря 2014 года. Было за это и время... хочу сразу же... Было за это время налажено сразу... какое-то взаимодействие между вооруженными силами, МВД, СБУ, добровольцами? Там же стояло много подразделений. Я вам могу сказать обратное, что как в 2014 году Иловайск, так само и Дебальцево, система вообще не поменялась. Абсолютно не поменялась она. Взаимосвязи с подразделениями нету. Никакой ни радиосвязи, ни телефонной связи нету. Просто даже человеческого отношения, да, чтобы, например, там генералы, полковники, солдаты, ну, этого нету там такого. Взаимосвязи никакой нет. Ни с какими подразделениями, ни с какими МВД, ни с Нацгвардией, ни с ВСУ. Я просто хочу сказать, что мы провели довольно много времени как раз вот в районе Дебальцево, Попасное, Углегорска, пока это все не случилось. И мы даже просто передвигаясь там с места на место, находили контакты и с Углегорском, и с постом Балу, и с палубой, и со 128-й, которая стояла в поле. Сейчас это можно говорить, потому что уже ты не открываешь никаких позиций, там сейчас нету. У вас, у самих, у командиров вот не было какого-то желания и возможности за, по сути дела, полтора месяца наладить это взаимодействие, зная, что есть фланги, есть народ справа-слева, чтобы хотя бы друг с другом можно было как-то коммуницировать, потому что у нас же даже крайние посты нулевые, наши с их имеют какую-то связь, мало ли что может случиться на фронте. Без претензий, просто вопрос, это обязан был делать Генштаб, но это должны были делать и вы то же самое. Я понял вопрос, сразу отвечаю на этот вопрос. Мы простые солдаты, мы сержанты. Мы старшины, мы рядовые, мы мобилизованные, в конце концов, мы не действующие вооруженные силы. Взаимосвязь у нас была мобильная, связь между подразделениями. Но нам ее заблокировали, связь буквально с января месяца уже практически дозвониться не было как куда. То есть с другими подразделениями мы могли связываться раньше по мобильному телефону, можно было как-то предупредить, что мы поддержаем, что мы отъезжаем, что к вам пошли, к нам пошли. То есть... Мы связывались. То, что происходило, то, что наши командиры не могли сопоставить, потому что каждый старался доказать свое «я», что я главнее, что я начальник, я директор. На самом деле они просто бездействовали и все. Даже ходя, даже я скажу обратное, несколько раз я приезжал в штаб сектора, просили помощи о том, что нам нужен просто личный состав, и нам нужна техника. Техники у нас вообще не было. Техника, я скажу вот так вот, я говорю только за свое подразделение, за 40-й батальон Кривбас. Нам оставила 25-я бригада Киевская Русь. Им спасибо. Ну, Александр, техники свои у нас... Не было. Александр, да. У меня к вам такая просьба. Вот я сейчас, мы сейчас, вниманию всех зрителей, вашему вниманию, дадим отрывок из репортажа двух журналистов «Нью-Йорк Таймс», это Андрю Крамер и Дэвид Хершенхорн, они были как раз там, в Дебальцево, 18 числа, репортаж их опубликован в «Нью-Йорк Таймс» 19-го. Мы американских журналистов не считаем врагами Украины уж никак. Да, поэтому вот я хочу, чтобы вы послушали и сказали, соответствует ли это действительности, потому что картина, которую узнали читатели «Нью-Йорк Таймс», не совсем приятна. Рішення Порошенко продовжити бої і відмова передати місто в ході мінських переговорів, коли поразка української армії стала неминучою, виглядають спірними, особливо враховуючи масштаб та інтенсивність бойових зіткнень. Якщо є в цьому щось хороше, так це те, що багатьом українським солдатам все ж вдалося вирватися з оточення живими, уникнути полону і тим самим позбавити ополченців потужного козиря. Питання тільки в тому, якою ціною. За словами 22-річного солдата медслужби Альберта Сардаряна, наказ відходити тримався в секреті до останньої хвилини. Солдатам була оголошена 10-хвилинна готовність, а потім завантаження особового складу в автомобілі для перевезення. Вантажівки вишикувалися на околиці міста, каже Сардарян, а гусеничний транспорт і танки йшли по обом сторонам колони, намагаючись забезпечити прикриття. Колона з більш ніж 2000 солдатів рушила по орних землях, уникаючи замінованої головної дороги. Машини йшли з вимкненими фарами, намагаючись залишитися непомітними. Нехтуючи обережністю, колона підпала під напад практично відразу ж, каже він.
вантажівки зіткалися одна з одною в темряві. До світанку колона розтягнулася по рівнині і, будучи відкритою для вогню з усіх боків, вони вели обстріл з танків, РПГ і снайперських гвинтівок, говорить він. Мертвих і поранених залишали у засніженому полі, бо їх було занадто багато. Ми б не забрали їх усіх без транспорту. Ми надавали першу допомогу, накладали джгути, давали знеболюючі препарати та намагалися відтягнути їх у більш захищені місця, говорить Сардарян про поранених. Що цілком зрозуміло, так це те, що пану Порошенку в найближчі дні доведеться відповісти на безліч дуже жорстких запитань. Незважаючи на те, що угода про припинення вогню була досягнута Путіним, Порошенком, Меркель і Оландом у вівторок, офіційно вона вступила в силу з неділі. Глави держав не надали релевантного пояснення такої 60-годинної затримки. Президент Порошенко говорив, що він виступав за негайне припинення вогню, а в затримці слід звинувачувати Росію. Це, схоже, відображає вигідну позицію сил сепаратистів на Дебальці фронті. У той час, коли більшість аналітиків і європейських лідерів закликають дати перемир'ю шанс після Дебальцевого, гірка правда полягає у тому, що Україна і решта Європи знову опинилися у владі Путіна та його ставлеників у Східній Україні. Нью-Йорк Таймс, 18 лютого 2015 року. Олександр, от така картина, яку нам предоставляють американські журналісти, вона преувеличена чи це реальність, дійсність? Она соответствует тому, что было написано, что сказал этот журналист. Это все правда было. Это все было так. Никакой поддержки, никакой помощи. Просто расстрел личного состава, уничтожение его. Я не знаю, это как делается, как будто специально по спланированному сценарию. Все прекрасно знали, что Дебальцево все равно отдастся. Все равно мы его стадим. Нужно было сжать личный состав. Для чего это нужно было? Кому это выгодно? Да, пожалуйста, пожалуйста. Почему мы сейчас находимся здесь, да? И мы... Я же третьего раза уже не будет. Потому что люди, которые были сейчас под Дебальцевым, которые были в Беловайске, они у каждого можно спросить. Сценарий один и тот самый. Все в бой, все в штурм, автоматы в зубы и вперед. На минометы, награды, на технику. Дальше что будет у нас? Дальше вылетят самолеты, мы будем опять с автоматами бегать, как с пукострелами. Для чего это надо? Для того, чтобы наши депутаты, наши президенты набивали себе кошельки? Или как это быть? Чтобы генералы купались в саунах золотых? Я не могу понять. Да, проверьте, Александр, это аплодисменты в ваш адрес. Проверьте, пожалуйста, звук, чтобы был лучше. Я сейчас слово дам Сергею Мельничуку. Вы, наверное, знаете. Это, да... В недавнем прошлом, правда, командир Айдара. Или вы продолжаете быть? Я откомандированный в Верховную Раду. От батальона Айдар. Ну, получается, что так. И в то время, когда депутаты снимали меня с заступника главы комитета нацобороны, я находился там, в Луганской области, на передовой. Нами была разработана операция в генеральном штабе ударить в Луганской области в районе города Счастья и еще нескольких районов ударить противнику в тыл, в бок, чтобы оттянуть часть сил и чтобы ребята там могли нормально или выйти с котла, или все-таки сделать противнику оперативное окружение. Но в последний за сутки до этого один из командиров подразделений, который был, приехал в генштаб, не попал к начальнику генштаба, а к его встретил начальник службы правопорядка, генерал Дублян, и сказал, что ты не исполняй этот приказ. То есть не иди в контрнаступление? Не идти в наступление. Он к начальнику генерального штаба не попал. Дает команду себе в подразделение, что не исполнять приказ, а приказ был согласован на уровне начальник генерального штаба, командир сектора, и было доведено уже, ну это было фактически до два часа до начала операции. Эта операция просто срывается. Там был еще один генерал, который категорически сказал, чтобы эту операцию не начинать, это преступный приказ. И вот это остановилось.
а иначе? Иначе вы бы отвлекли? Или... А мы бы оттянули часть сил на себя. Да еще плюс, зная то, что противника там не было, мы часть территорий до начала мирных переговоров, мы бы еще часть территории захватили бы. Юрий Бутусов, вот ваш. Я полсекунды скажу. К сожалению, Юрий, там сложно было бы что-то оттянуть, потому что по нашим информации, которую нам давали ребята из Донецка, за двое суток до того, как взяли Углегорск, туда каждые сутки из Донецка по проспекту 250-летия Донбасса в сторону Макеевки, Горловки, Харцизской и Углегорска проходило там 24-25 танков, 40-50 крытых машин с БК. Я понимаю, но, к сожалению, сил, которые были сосредоточены у них возле Углегорска и Дебальца, было так много, что можно было что-то растянуть, но ничего не пооттягивать. Я, с сожалением, должен сказать, что ряд ребят, мы очень хорошо знаем эти позиции, вот когда была проблема в Углегорске, между Углегорском и Дебальцево стояли подразделения 128-й бригады, мы их помним еще с сентября, эти горнокопытные, так называемые, Мукачевская бригада. Плотно закапываться в землю они начали тогда, когда мы уже отдавали Углегорск. До этого не было никакой фортификации. Но все было похоже, как на Донецкий аэропорт. Когда у нас наступление танковых частей захлебнулось возле монастыря, потому что уперлась в 6-метровый танковый ров, который все прорыли все то время, пока было якобы перемирие. У нас, к сожалению, были все довольны тем, что Моторола разрешает взять с собой 2 магазина, заехать на территорию аэропорта, вода есть, сухпай есть, и мы немножечко постреляем. У нас огромный... Путин, я согласен с тем, что написано на наших номерах, ну, в большинстве своем, но надо искать этих людей вокруг нас, которые, к сожалению, не дают четких указаний сержантам. Не закапывают людей, не строят фортификации, можно, не владеют ничем. Более того, вы услышали сейчас, от сержанта, что у нас война сейчас, при том количестве раций, которые привезли волонтеры, Моторол, Кенвудов, самых зашифрованных. У нас война ведется по телефону, а у нас при этом Билайн российская компания, МТС российская компания, а Лайф компания Ахметова. Так как же мы воюем по телефону? Дебальцево было сдано заздалегідь. Я видел, Дебальцево було приречено. Про це говорив я неодноразово раніше. Я вам скажу, Ну, якщо навіть і здати, може ж здати без жертв? От питання. Можливо, жертви влаштовувалися спеціально. Це дуже велика підозра. Я не можу в це вірити. Дивіться, у нас з вересня минулого року Україна відмовилась використовувати авіацію. Друзі, Україна в перших Мінських угодах відмовилась використовувати авіацію. Це була єдина перевага України на фронті. Стрілецька зброя є і у тих, і у тих. Артилерія є у тих, і у тих. А авіацію ми не використовуємо 5 місяців. Закидають, що у нас лише тільки... Юрій, 2 минути, внесіть. Що ти говориш? Будь-яка людина, яка старше, аніж лейтенант, вам скаже про необхідність вирівнення фронту. Якщо ви не ведете наступальних дій, якщо ви не намагаєтеся просто виступи суперника тоді зробити їм котел, то зроблять вам. Ми зараз в прямому ефірі стратегію стратегії військової. Я що хочу сказати. Ребят, мало времени остається. Подождіть, остається 2 минути. Не було заплановано. Ребят, я хочу, щоб у вас все-таки... Давайте ми зараз не будемо виясняти отношения. Ви між собою виясните потім. У нас є важливі события, дійсно. Ми зараз можемо багато говорити і дуже багато всього про Дебальцево. Це тільки мала частина, це невозможно сказати в одному ефірі. Я хотел бы, чтобы мы все-таки завершили на конструктиве. У нас есть несколько проблем. Первая проблема у нас. Начальник генерального штаба Муженко 23 февраля будет в Раде. Он должен быть с отчетом, и там могут быть все депутаты. Я надеюсь, что действительно все фракции, все депутаты, которых действительно интересует, когда уже прекратится это безобразие полностью, это вообще преступная безответственность в армии прежде всего, да, я надеюсь, что мы все-таки добьемся объективно, чтобы было отвечено, почему у нас армия работает без приказов, без связи, без взаимодействия, почему у нас не формируются мотивированные части, почему у нас боевая техника дается людям, которые ее бросают. Вот. То есть на все это, ну, я бы хотел сказать, здесь много народных депутатов, нас все смотрят, нам необходимо учиться не просто формулировать проблемы, мы их сейчас не успеем, про Дебальцево я мог бы говорить здесь 3 часа, да? То есть это невозможно сейчас сделать. Но... Нам необходимо научиться действовать. Так вот, у нас конструктивная вещь должна быть такая. Сколько у нас осталось минут? Первое. Нам необходимо по Дебальцево все-таки системные действия Верховной Рады. Нам необходимо заслушать
то, что было сделано армией, нам необходимо привлечь армию к ответственности. Слушай, руководства. Да, это я первое. Следующую неделю, Юрий. И все, второе, я... и второе, я хотел бы сказать, важное прозвучало, антикоррупционное бюро, тоже важная вещь. Я хотел бы сказать, коллеги, если мы сейчас не добьемся по антикоррупционному бюро, чтобы был быстро объявлен конкурс по специальному прокурору, оно не заработает 6 марта и в конце апреля тоже хорошо, не заработает. Все. У нас хорошо. Тоже это проблема, которую все. Нужно решать. Господа, я не могу. У меня, вопрос. У нас, я просто, ну, не, Андрей Николаевич, не останется время. Много там мурманские солдаты отказались служить в Украине. Не, мы, просто Александр мы здесь. Тоже хотели. Пока Александр здесь. Ну задайте вопрос. Я хотел. Ну задайте. Да протяните мне 2 минуты еще. Да. Александр, а если вы можете сказать о потерях, сколько вышло, сколько осталось? Потери до сих пор подсчитываются. До сих пор подсчитываются. Никто точных потерь не знает. Потому что люди до сих пор выходят. Уже сегодня 20 число, люди выходят, выходят и выходят. Сильно много людей, которые неопознанные. Еще неизвестно, сколько там осталось их. Вот эти вот власти, сепаратисты, как мы называем их, они даже не пропускают Красный Крест. Они не допускают туда волонтеров, чтобы хотя бы забрать эти тела, которые там лежат сейчас на поле. Почему депутаты сидят просто бездействуют? Почему они не могут договориться об этом? Почему? Кому это нужно? В общем, простым да. солдатам? Спасибо, Александр. Простите. Вы знаете, я хочу так. Я, следующая программа, если она будет, то мы, конечно, мы вернемся и к Дебальцеву. Вернемся к российским солдатам, которые отказались ехать в Украину, что тоже героический поступок, и это не надо забывать. Да, но я бы хотел закончить наш сегодняшний эфир минутой молчания. Потому что мы начали минутой молчания, да, вот с Небесная Сотня, Герои Небесной Сотни. После них тысячи людей погибли за Украину. Я думаю, что правильно будет почтить их память минутой молчания. Спасибо. Спасибо. Спасибо и надеюсь, до свидания.